Доброго ранку, прокидайтеся разом з нами. Доброго раночку, любі телеглядачі. Сьогодні середа, ми раді вітати вас у цьому такому прекрасному ефірі, прекрасний ранок. Я сподіваюся, що у вас вже чудовий настрій, ви налаштувалися на позитив, ну і, звісно, на зарядку, на якісь ранкові вправи. Вікторія, ось я бігала, і ти казала, що ти натхнена тим, що бігаю я, і ти вже також налаштована на пробіжки. Так ось у мене запитання, чи виконуєш ти свої обіцянки? Ввечері. Ввечері я бігаю, зранку в мене не виходить, а ввечері я бігаю. Чесне слово. Молодець, Вікторія, ти справжня розумниця і дотримуєшся свого слова. Ну, ти знаєш, я тобі хочу сказати про те, що є така в Європі нині модна річ, а називається плогінг. Цікаво, а що це? Оце, до речі, якраз біг. Втім, не просто пробіжка, це таке своєрідне поєднання бігу і водночас очищення території від сміття. Тобто людина, коли біжить на пробіжку, вона бере з собою пакет для сміття і потім бачить, наприклад, під час пробіжки десь щось валяється, наприклад, вона це все збирає, потім робить фотографію у соціальну мережу і ось отримуємо таку річ. Ну, а чого плогінг? Тому що, ось дивіться, зародилося це все у Швеції і, власне, ось плуг у перекладі зі шведської означає плуг і от певним чином це все поєдналося і назвали плогінг. Насправді це дуже крута, така цікава і, головне, корисна річ, але що потрібно для цього? Я так розумію, мало одягнути спортивний костюм. Так, ну, взяти з собою, відповідно, сміттєвий пакетик і бути досить таки уважним. Після цього, відповідно, ті, хто створили таку акцію, вони придумали робити певний такий хештег, плогінг і закидувати фотографії у соціальні мережі для того, аби всі інші підключалися. Тобто, наприклад, хтось сьогодні прокинувся, здійснив таку пробіжку, скинув фотографію чи то в Фейсбук, чи то в Інстаграм, і всі інші подивилися і думають, а чого б і мені не розпочати так ранок, і таким чином це все продається. Якщо раніше це все зародилося тільки в Швеції, то тепер уже протягнулося всією Європою, навіть доходить до України. Ну, я зрозуміла, що плогінгом можна вбити двох зайців. По-перше, звичайна пробіжка перетвориться на таку своєрідну екологічну акцію, люди роблять добру справу. Ну, а по-друге, люди, які займаються цим, вони спалюють калорії, тому що от це ж не просто бігти, так? Це потрібно нахилитися, чи присісти, підібрати сміттячко, потім покласти його. Тобто таким чином працюють всі групи м'язів людини. Більше того, я тобі скажу, що створюється ще прекрасний настрій, тому що після того в тебе відчуття, ти думаєш, я очистив планету від сміття. Ну, відповідно, фотографії в соціальних мережах надзвичайно радісні, яскраві, особливо, якщо ви залучаєте цілу команду людей, не тільки наодинці бігаєте, а така величезна у вас шара біжить, розумієте, цілий район очищений від сміття. Я думаю, це чудовий початок ранку. Галю, я думаю, що ми, в принципі, теж зможемо з тобою зібрати таку групу і організувати таке навіть у Черкасах. Прекрасно. Ми ловимо Вікторію на слові, тому що вона буде організовувати, так думаю, швидше за все, нашу всю команду. Там вже режисери, звукорежисери мають вже готуватися до того, що ми зранку будемо написатися у студії, а бігати, відповідно, збирати сміття. Тому, якщо не побачите нас на наступному тижні, то знайте, ми збираємо сміття. Так, ну що ж, настав час для того, аби зробити зарядку, в цьому просто зараз допоможе наша колега, теж передаємо слово. Ще один драйвовий ранок розпочинаємо разом з рубрикою «Енергія здоров'я». І сьогодні у нас, як завжди, зарядка. Максиме, вітаю, доброго ранку. Що сьогодні робити? Ми бачимо, у нас сьогодні новий інвентар. Я думаю, у кожного вдома є пара гантелей, будь-яка. Або пара деяких пляшок, наприклад, там, з водою. Або, наприклад, так, зробити собі. Можна якесь обтяження будь-яке для того, щоб відчути вже себе сильніше, бо вже як зарядка нам, ми попрацювали над нею, і якісь силові показники у нас покращуються. Тому гантелі дуже гарно можуть нам зробити таке невеличке тренування, буквально 7-10 хвилин, і перед роботою, і відчувати себе в тонусі. І так, ми беремо гантелі. Нагадую, що все ми беремо з підлоги з рівною спиною завжди. Так, і, звісно, ми будемо тримати рівну спину всі вправи, які ми будемо робити сьогодні. Найперше, що треба зробити, навчитися з рівною спиною нахилятися вниз.
нахилятися до колін з рівною спиною і підніматися вгору. Ми робимо так декілька повторів. Я пропоную в цій зарядці просто зробити кожен раз, додавати якусь одну вправу, да? Один якийсь достатній рух. Ось ми можемо зробити нахил і потім зробити згинання рук з гантелями. Зробити вдих і видих. Зробити вдих і видих. Добре? З рівною спиною. Окей. Після цього, зробивши 5 повторів, можемо додати ще жим над головою вниз. Нахил, жим над головою. Окей, ще разок. Нахил, жим над головою. Такий маленький комплекс. І додаємо ще одну вправу для спини. Ми робимо нахил. Робимо, дивись, нахил. Робимо тягу до тазу, як та тяга. Вниз, потім згинання, жим. І нахил, тяга, вниз, згинання, жим. Така комплексна. І ще разок давай. Нахил, тяга, вниз, згинання, жим. Залиш руки ось таким чином. До грудей. Вова, є? До себе? Є. І тепер ми виконуємо тільки присідання. Просто присів і підйом. Вдих з рівною спиною, видих. Вдих, м'яз живота підібрав, видих. І пам'ятаємо, що рівна спина. Ок, і тепер на кожен раз, кожне вставання, ти випрямляєш одну руку. Присів, випрямив іншу. Присів, випрямив. Вдих, видих. 4, 3, 2, 1. Супер! Залиш одну гантель на підлозі. Чудово. Можна також присідати в різній стійці ножиці. Зробити ще собі декілька присідань в положенні ножиці. Одна нога на носок, рука на поясі, і гантель тримаєш перед собою. І просто присідаючи, опускаєш гантель вниз з рівною спиною. І піднімаєшся вгору. Вдих. Ззаду нога на носочку. Так, постійно. Зафіксуйся. І молодець. Вдих. Видих. 8. Вирівнюй спину. 6. О! 5. Вирівнюй спину. Тримай плечі. 4. 3. 2. 1. Чудово. Окей. Далі ми пропрацюємо м'язи живота. Виходимо в положення коліна кисті. І кладемо одну гантель перед собою. Дуже цікава така вправа. Заодно мозок включається. Руки ставимо перед гантелю. І подивись, що треба зробити. Положення коліна кисті. Тепер ми припіднімаємо коліна і тримаємо їх низько біля підлоги з рівною спиною. Вага тіла на руках. Твоє завдання – переставити гантель з одного краю на інший. Так, а тепер переставити з цієї руки з одного краю на інший. Молодець. І 3. Рівна спинка. Поставив. 4. Закінчив. Ноги нахист. Руки в сторону. З цього положення просто витискаєш. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Є. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще. Лопатки до центру. О. 3. 2. Отакі вправи. Раз по 30 можна зробити для того, щоб активізувати м'язи грудей. Закінчили. Гантелі на підлогу. Гантелі на підлогу. Можна взяти одну гантель. Руки за головою. Як додаткове обтяження. Тримаємо голову. І на видих робимо їжака. Скручуємось на видих. Втягуємо живіт і виконуємо роботу на м'язи живота. Продовжуємо. О! Ноги на себе. Ось ще одна така драйвова зарядка у нас вийшла зранку. Максиме, розповідай, це прості гантелі, скільки вправ можна виконувати? Можна виконувати все, що потрібно для людини, всі такі природні для неї вправи. Присідання, тяги, відтискання і використовуючи додаткове обтяження. Хай це буде одна гантель, дві гантелі або гиря, якщо що у кого є вдома. Можна використовувати для того. Головне – це нейтральне положення спини, контролювати свій хребет.
Дякуємо тобі за ще одну зарядку. Нашим дочам бажаю залишатися з нами, дивіться наші тренування і будете ставати здоровішими. Ну що ж, завдяки таким вправам наш Володимир Левченко стрункий, підтягнутий. Я думаю, те, що саме це надихає наших телеглядачів. Я сподіваюся, що ви також зробите звичкою такою, робити хоча б невеличкі якісь вправи з гантельками щоранку. Ну, друзі, зарядка зарядкою, а їсти ніхто не відміняв, тому просто зараз пропонуємо поговорити про щось смачненьке. Так, говорити ми не будемо про солодощі, а поговоримо про корисні речі, зокрема про кунжут. От це чудове джерело кальцію, магнію, фосфору та просто смачний продукт, який можна додавати у випічку, десерти, салати чи будь-які інші страви. Також насіння кунжуту роблять дуже смачну і корисну олію. Однак найбільшу користь з нього можна отримати, споживаючи його в сирому і необробленому вигляді. Так, ну у вас зараз виникають запитання, тобто як це там, я впевнена, що ви знаєте, можна додавати кунжуту випічку, наприклад, або хтось додає до салатів. Ми зараз готові з Вікторією презентувати вам кілька таких варіантів, як можна їсти кунжут, і це буде не лише смачно, але й корисно для вашого здоров'я. Отож, спосіб перший – це з'їсти і просто запити водою. Можна розжовувати насіння, а можна просто проковтнути. Для інтенсивного виведення токсинів рекомендовано, наче серце, протягом 1-2 тижнів з'їдати не менше 1 столової ложки насіння кунжуту. Так, ну дивіться, спосіб другий. Якщо ви звикли до того, що ви обов'язково в салат маєте покласти кунжут, маємо для вас таку рекомендацію. Вам не одразу потрібно сипати кунжут, трошки розмочіть. Рекомендуємо залити живою водою на кілька хвилин або навіть годин, якщо є така у вас можливість. Потім ось цю воду злити і ось цей такий трошки розмочений кунжут можете вже класти до салату або до інших страв. Чим це корисно? Кунжут насичує шлунок і у вас виникає відчуття ситості, тобто вам не хочеться з'їсти тарілку і ще одну тарілку. Ну, тобто розумієте, що кунжут допомагає зменшити таке відчуття голоду. Так, третій спосіб, який ми хочемо вам запропонувати, це кунжутна олія. Вона цілком може замінити оливкову або мигдальну у приготуванні мазей. У бодібілдингу таку олію використовують для збільшення м'язової маси. Дорослим рекомендується вживати 1 столову ложку олії 3 рази на день. А от діти, до речі, теж можуть активно їсти кунжут по 1 чайній ложці на день. Так, ну дивіться, якщо вас вийде в звичку приймати ось столову ложку хоча б кунжутної олії в день, то ви можете полегшити дихання, якщо у вас, наприклад, бронхіальна астма, якщо у вас, наприклад, задишка сухим кашлем. Олія нейтралізує ось таку кислотність у крові і підвищену таку кількість шлункового соку. Також вона компенсує загальне виснаження організму, сприяє набору такої м'язової маси. Кунжутна олія чудово смакує салатами та може виступати у ролі такої своєрідної рослинної маски для волосся. Так, ну і ще один спосіб, де ми можемо використовувати кунжут – це присипка для страв. Користь такого вживання, вона дещо менша, ніж від споживання сирого насіння кунжуту, оскільки зернятка, вони проходили термічну обробку їжі. Але я думаю, що варто і знати і про такий варіант. Так, ну все ж таки, якщо ви полюбляєте випічку і додавати кунжут, то ми рекомендуємо вам перед тим, як будете присипати там хліб чи булочки, наприклад, трішки просмажити ось кунжутне насіння на пательні і вже потім присипати ним все, що вам захочеться. Це буде дуже смачно. Я впевнена, що ваші сусіди будуть заздрити отим запахом, який буде розносити ось цим кунжут. Також ще з кунжуту ви можете готувати різні цукерки, додавати кунжут в салати, різну випічку. Одним словом, їжте кунжут і будьте здорові. І не забувайте про сніданок. А, до речі, рецепт одного із них прямо зараз запропонує нам наш кулінар Андрій Крижанівський. –
Доброго ранку, Черкащина. Нещодавно ми готували з вами сирники не солодкі. Ми використовували велику кількість зелені і, власне, я казав, що зараз зелень досить доступна, але ж це надзвичайно поживний продукт в нашому харчуванні, оскільки містить зелень багату велику кількість мікроелементів. Тому я хотів би сьогодні запропонувати вам приготувати котлетки із зеленню, але ці котлетки не будуть приготовлені з м'ясом. Основа цих котлеток – це будуть яйця. Отже, що ми будемо брати для приготування цих котлет? Ми беремо 6 відварених вкруту яєць, беремо гарний пучок петрушки та крупу, кілька зелених цибулин. Також для того, щоб ця маса гарно тримала форму, будемо використовувати 1 столову ложку борошна, 2 столових ложки манної крупи, 1 столову ложку сметани, ну і, безперечно, сіль та перець. Якщо не перець, можете використовувати будь-яку приправку, яка вам більше до смаку. Що ми почнемо приготування? Ну, безперечно, відварені яйця ми повинні почистити. І потім будемо їх нарізувати. Коли яйця ми почистили, беремо велику миску, в якій будемо замішувати цю масу. І можемо яйця різати або вручну кубиками, або ось за допомогою такої яйцерізки. Ріжемо ці кубики і потім будемо підготовлювати решту продуктів, які нам необхідні для приготування цієї страви. Що ж, тепер зелена цибуля, ми її помили. Ну, в мене от вона з корінчиками, то безперечно, корінчики ми видалимо. Не будемо їх використовувати. І цибулю ми повинні порізати якомога дрібніше. Також січемо зелень. Зелень ми промили, просушили і також дрібненько її нарізуємо. Ну, як ви бачите, зелені і яєць у нас практично один до одного. Все це ми змішуємо і обов'язково повинні посолити і поперчити. Або ж додати ті приправи, які вам більше подобаються. У мене тут суміш різноманітних перців. Також є зіра в цій приправі, дасть особливий такий присмак готовим нашим котлетам. І тепер ми додаємо сюди 1 столову ложку борошна, 2 столових ложки манної крупи, сухої, звісно, і також додаємо сметану. Сметани 1 столову ложку. Можете також використовувати майонез, якщо вам більше подобається. Тепер ми повинні замісити однорідну суміш. Якщо вона не буде тримати форму, тоді ми сметани можемо додати ще 1 столову ложку. Спершу маса може здатися такою розсипчастою, але якщо ви її сформуєте гарненько руками, то вона, ну, притиснете, то вона легко формується у битки ось такі. Можна сформувати котлети у вигляді листочка. І перекладаємо ці котлети на сковорідку з розігрітою олією. Як зазвичай, смажимо з обох боків до рум'яної скоринки. Оскільки всі продукти вже повністю готові до споживання, процес смаження буде відбуватися досить швидко. Ось такі цікаві котлети ми можемо подавати до столу як холодними, так і гарячими. І рекомендую подати їх із аджикою, особливо якщо це домашня аджика, зроблена вашими руками. Я вам бажаю смачного, вдалого дня, до зустрічі! Слухайте, ну хто б міг подумати, що можна робити котлетки з яєць. Так, це для мене справжнє відкриття, але було дуже апетитно. Час зараз зелені, різноманітної там цибулі, усього. Я думаю, що можна спробувати і собі приготувати ось таку річ. Дуже смачно, апетитно і цікаво, як воно на смак.
Ну що ж, друзі, я хочу вам нагадати, що сьогодні середа, 27 червня. У мене, не знаю, Вікторія, по тобі, у мене надзвичайно піднесений настрій. А все чому? А все тому, що завтра в нас вихідний. Ну, але поки що ми хочемо повідомити вам, чим все ж таки відзначився ось саме цей день в історії, зокрема 27 червня. Так, з 1985 року у всьому світі відзначають День рибальства. Тому у багатьох країнах проводяться різні змагання саме по цьому виду спорту, можна так навіть сказати. Заходи збирають як рибалок із великим стажем, так і любителів-початківців. Також все більше з кожним роком активно долучаються до рибальства і жінки. Так, і ще, якщо, до речі, ви такий дозвілля можете організувати собі самі. От у вас є компанія друзів, яка любить риболовити. От сьогодні, саме в цей день, ви можете зібрати свою групу і піти організувати змагання. Можете там на хто більше зловить риби, яку кількість, чи можливо на хто зловить найбільшу рибину. І так, можливо, навіть якісь собі подарунки придумати. Ну, я вам скажу, ви не можете, ви повинні це зробити, тому що сьогодні день рибальства і прекрасний привід, а завтра вихідний, тим більше. Є всі шанси, всі можливості для того, аби організувати сьогодні собі таке цікаве дозвілля. Я хочу сказати про те, що також цього дня відзначають День мікро, малих та середніх підприємств. Власне, до нас на гостини ми запросили експертів, які детально розкажуть нам про розвиток ресторанної справи у Черкасах. Тож, дочекайтеся, буде дуже цікава розмова. Так, а ще цього дня у 1998 році американець Джордж Сейлер став найстарішою людиною, що здійснила стрибок із парашутом. Ви, напевно, вже заінтриговані, запитаєте, скільки ж це йому років було. Він це зробив у віці 97 років і 9 днів. Це надзвичайно. Загалом перша людина, яка добровільно стрибнула з повітряного балкону, був французький аеронавт Андре Жак Гарнерін. Це трапилося 22 жовтня 1797 року. Його стрибок із саморобного водневого балона з висоти 400 метрів над Паризьким парком Монсо був першим парашутним стрибком у Європі. І фізик, який був присутній на його першому стрибку, побачив, як розгорнується парашут і запропонував зробити невеликий отвір у центрі купола. І Гарнерін, він погодився, і з тих пір на будь-якому парашуті є такий полюсний отвір. Ось, власне, так все і відбувалося. Бачите, новинки зроблені для того, аби нам було з вами комфортніше. Ну що ж, просто зараз я пропоную дізнатися, хто ж народився цього дня, що ще цікавого відбулося в історії і, власне, хто сьогодні відзначає свої іменини. Цей день запам'ятався такими подіями. 1663 року у Ніжині відбулася Козацька рада, відома як Чорна рада, на якій гетьманом Лівобережної України було обрано Івана Брюховецького. Стати головнокомандуючим йому вдалося завдяки підтримці царського уряду Московії. 1693 року у Лондоні вийшов друком перший у світі жіночий журнал «The Ladies Mercury». 1709 року під Полтавою зазнали поразки війська шведського короля Карла XII у бою проти російських військ царя Петра I. Це поклало край намаганням гетьмана Івана Мазепи, котрий виступив союзником шведів, відокремити Україну від Росії. Він змушений був шукати захисту у Туреччині і невдовзі помер у селі Варниці біля Бендер. 1829 року. В Генуї, що у Італії, після довгої хвороби помер англійський вчений Джеймс Смітсон, котрий заповів всю свою власність Сполученим Штатам Америки, країні, в котрій він ніколи не був. Спадок Смітсона склав 500 тисяч доларів, і за ці кошти урядом Сполучених Штатів Америки був заснований Смітсонівський інститут, до котрого сьогодні входять 19 музеїв, галерей, зоологічний парк та публічні бібліотеки. 1898 року. Канадський мореплавець Джошуа Слокам на шлюпці «Спрей» завершив своє одиночне кругосвітне плавання, яке почалося 24 квітня 1895 року. За три роки Слокам обігнув земну кулю, подолавши більше, ніж 74 тисячі кілометрів. 1931 року
У Сполучених Штатах Америки винахідник Ігор Сікорський отримав патент на винахід першого вертольоту. 1936 року. Рада народних комісарів СРСР прийняла постанову про заборону абортів і кримінальну відповідальність за їх проведення. Постанова була відмінена у листопаді 1955 року. 1940 року. В СРСР поновлено дію Григоріанського календаря. 1964 року. У Вашингтоні екс-президент Сполучених Штатів Америки Дуайт Ейзенхауер за присутності близько 100 тисяч осіб урочисто відкрив пам'ятник Тарасу Шевченку, роботи канадського скульптора Лео Мола та архітектора Радослава Жука. 2003 року. Постанова Кабінету міністрів України встановлена премія за кращу публіцистичну роботу в журналістиці імені В'ячеслава Чорновола. Премія була заснована за пропозицією Державного комітету телебачення і радіомовлення і починаючи з 2004 року присуджується до дня народження В'ячеслава Чорновола. 2013 року. Національне управління з аеронавтики та дослідження космічного простору Сполучених Штатів Америки запустило супутник «Іріс», призначений для дослідження фізичних властивостей Сонця. 27 червня в усьому світі відзначають Всесвітній день рибальства. Свято було започатковане за рішенням Міжнародної конференції з регулювання і розвитку рибальства 1985 року. В Україні ж представники такого заняття свій день відзначають у другу неділю липня. Цього дня народилися 1833 року Владислав Заремба, український композитор, піаніст і педагог, батько композитора та диригента Сигізмунда Заремби. 1877 року Чарльз Баркла, британський фізик, що здійснив поляризацію рентгенівського проміння, Нобелівський лауреат. 1880 року Хелен Келлер, американський педагог. Вона є прикладом вольового подолання, здавалось би, непереборних труднощів. Втративши в дитинстві зір і слух, навчилася читати, писати, розмовляти, з відзнакою закінчила коледж і зайнялась навчанням сліпих і глухонімих дітей. 1900 року. Олександр Сердюк. Український актор театру та кіно, режисер, педагог. Найкращі ролі в українському репертуарі театру – це Сава Чали Івана Карпенка-Карого, Мина Мазайло Куліша, камінний господар Лесі Українки, зіграв у кінофільмах «Куліївщина», «Прометей», «Назар Стодоля», «Запорожець за Дунаєм», «Українські мелодії» та «Доля Марини». За православним календарем 27 червня День Ангела відзначають Олександр, Володимир, Георгій, Йосип, Микола, Павло. Ось такими подіями був насичений цей день в історії, але наш ранковий ефір триває. Я хочу нагадати, що сьогодні у всьому світі відзначається День рибальства. Тому, Галю, я не можу тебе не запитати. Розкажи, ти колись рибалила? Вікторія, я тобі можу сказати, що так. Свого часу ми були на морі, і хлопці традиційно разом із татусями своїми вирішили піти на рибалку, тим більше порибачити у морі, це було дуже прикольно. Ну, у нас дівчат просто не було вибору, тому що вся величезна компанія пішла, тому ми пішли заодно. Я скажу про те, що був у мене улов, невеличка там рибка якась. Ось, власне, ну, я скажу, що це було дуже цікаво, коли ти стоїш із тою вудкою, і тобі потрібно спостерігати, що там клює у тебе, не клює, потім це все тягнути, очікувати. Отримав ти щось, не отримав. Процес надзвичайно цікавий, але крутіше, коли тут з тобою є така величезна компанія, яка жартує, яка підтримує, яка тобі допомагає. Я думаю, що це один із таких класних моментів не просто рибальства, а спілкування між собою. Галю, ну я тоді вітаю тебе з цим святом, а також вітаю усіх черкащан, черкасів, які активно займаються риболовлею. Ну вже за декілька хвилин до нас на гостину завітає справжній рибак, він професійно цим займається. Ну а зараз передаємо слово нашим колегам із відділу новин. Вітаю, 27 червня. Ви дивитесь новини у студії Наталія Кулик.
Антивандальні люки встановлюють у Черкасах працівники водоканалу. Зокрема, тривають роботи на проїжджій частині по вулиці Можайського від Надпільної до бульвару Шевченка. Замінюють люки на нові із антивандальним кріпленням через ремонт доріг і необхідність підняття горловини оглядових колодязів до проектної відмітки асфальтного покриття. Оновити так планують 30 колодязів. Конфіскований за порушення митних правил мотоцикл багатодітній сім'ї. Родина Ткачишиних із Миколаєва у Черкасах отримала в подарунок транспортний засіб. В Україні діє програма Міністерства юстиції «Безоплатна передача». Вона передбачає отримання арештованих чи конфіскованих речей людям чи організаціям, які цього потребують. Ірина Філенко продовжить. Батько-вихователь Євгеній Ткачишин щойно з дороги до Черкас приїхав сам без дружини та дітей. Взагалі про безоплатну передачу в нашій країні я слышал, взагалі про безкоштовну передачу в нашій країні я чув. Мабуть, років 5-7 тому від інших прийомних батьків, що є така можливість отримати якусь техніку чи одяг. І взимку був час, і я вивчив це питання і подивився, що виявляється, дійсно дуже багато передають. На сайті державного підприємства «Сетам» є перелік найрізноманітніших речей – від транспортних засобів до зубних щиток. Спочатку приходять торги, і ті конфісковане майно, яке не продалось на аукціоні, воно виставляється в наш розділ на нашому сайті «Безоплатна передача». І там вже бажаючі можуть звернутися та отримати це майно. Бажаючі – це є військові частини, дитячі будинки, слідчі ізолятори, інші державні органи. Тобто установи, що потребують такої допомоги від держави. Усі претенденти на майно подають прохання про бажання його отримати. Спеціальна комісія розглядає заявки охочих і визначає майбутнього власника. В залежності від товару рішення приймається колегіально членами комісії, про що, яке оголошується всім учасникам засідання. Потім просто передаєте, людина підписує документи, не потрібно нічого там додатково. В деяких випадках можлива необхідна сплата митних платежів, але здебільшого це йде безоплатна передача, яка відбувається абсолютно безкоштовно. Про цей мотоцикл, яка його історія, де його конфіскували? Знаєте? На жаль, не знаю. Тоді когось ще спитаємо. А загалом от конфісковують багато товарів? Так, на конфіскації перебуває чимала кількість товарів, автомобілів. І все, що не підлягає реалізації, все, що не було реалізоване, все передається безоплатно, без виключення. Після підписання документів про передачу мотоцикла Євгеній Ткачишин пробує його прогріти, але поки що транспортний засіб не заводиться. Відремонтуємо і будемо кататися, і виїжджати. У сім'ї Ткачишин проживає 9 дітей, 3 власних і 6 прийомних. Окрім мотоцикла, у сім'ї є інші автотранспортні засоби. У нас є мікроавтобус, на якому ми перевозимо діток. Він, звісно, маленький, всього на 12 місць, але ми якось обходимося. Є легкий автомобіль, чому їздити навіть. Виїжджаємо на спеціальні майданчики, де можна, де навчають їздити. І ми, дітей від 13-14 років, вже вчимо керувати автомобілем. Ірина Філенко, Федір Коцаба, новини. 29 та 30 червня Черкаси приймуть третій етап трофею Автомобільної федерації України з ралі на серійних «Вандералі» та другий етап Кубку «Аероринг». Організатор перегонів – автомобільний клуб «Черкаси». Змагатимуться півсотні автоспортсменів із різних міст країни. Перегони розпочнуться 29 червня на Соборній площі о 14-й годині. Там учасники покажуть глядачам своє вміння слаломі. Продовжаться змагання на території Черкаського литовища. І наразі це вся інформація. Зустрінемось за півгодини. Дякую нашим колегам за підготовлений випуск новин. Наш ранковий ефір триває. Я поспішаю вам нагадати, що сьогодні відзначається День рибалки. Саме любителя цієї справи ми запросили до нас на гостини. Отож, у нас в гостях Ілля Слободяник, голова громадської організації об'єднання підводних мисливців та рибалок Черкащини. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю вас з цим чудовим святом. Дякую, навзаєм. Скажіть, багато людей, от вони вже з нетерпінням чекають вихідних, щоб вирватися, скажімо так, на природу, закинути вудку, і от таке у них захоплення. Так, от скажіть, чи насправді це так захоплює людей?
Так, вже ж. Я думаю, що якщо ви спробуєте цю справу, ви не будете задавати таке питання, ви самі це зрозумієте, тому що кожен рибалка знає, що це дуже круто, дуже здорово провести вихідні на риболовлі, на природі, біля річки, біля водойми. Навіть якщо не клює, все одно це суперово. Я трішки пробувала рибу ловити, але я не знаю всіх тонкощів, тому мені цікаво, які є види рибалок? Види рибальства. Взагалі рибальство поділяється на спортивне рибальство і любительське рибальство. Спортивне ще є промислове рибальство. Спортивне рибальство – це коли цим займаються спортсмени спеціально для якихось змагань проводяться. Любительське рибальство найбільш поширене – це рибальство на вудку, на спінінг або підводне полювання. Також відноситься до любительського рибальства. Крім того, є промислове рибальство. Промисловики, рибалки також відмічають своє свято, до речі, День рибака також це їхнє свято. Справа дуже важка, труд. Проте, скажімо так, хотілося б, щоб правоохоронні органи відповідні найбільше їх контролювали, оскільки дуже часто трапляються серед них вилови риби недозволеної. А скільки ви вже займаєтеся цією справою? Рибальством на вудку займаюся з 6 років, це 30 років вже. Дуже хотів, був маленьким, дуже хотів, мої брати рідні ходили на рибалку, брат рідний, двоюрідний, я дуже кожен ранок плакав вранці, казав, візьміть мене з собою, вони не брали дуже довго, ти ще малий, посидь вдома. Потім взяли в 6 років першого разу, то був дуже щасливий. Тобто 6 років? 6 років, і з того часу вже почав цим займатися. І років 8 вже займаюся підводним полюванням любительським. Є у вас якась найбільша гордість рибиною, яку ви зловили? Найбільша гордість рибина, скажімо так, мабуть, як такової немає. Кожна риба по-своєму, скажімо так, розумна. У кожної риби свої повадки, свої, тобто, щоб її якось піймати. Від розміру це не залежить від рибини. Тобто, буває рибина велика, попадається більш-менш легко. Буває там невелика рибина і за нею треба буде побігати, поплавати. А які риби водяться у нас на Черкащині? На Черкащині в Дніпрі найбільш поширена популяція риб, різних видів риб. Це сом, лящ, плотва, густіра, карась, лин, судак, сазан, короб, білий амур, товстолоб зариблюється, бичок, йорш. Ми знаємо, що ваша організація, вона займається, проводить різні дитячі навіть фестивалі з рибальства, так? От розкажіть детальніше про це, звідки взяли ідею організувати такий захід? Так, а вже ж. Ідея прийшла 5 років тому, перший фестиваль ми свій робили з другом Антоном, вирішили зробити, провести дитяче свято. Запросили дітей, це максимально любительське свято, без жодних майже правил, скажімо так, там немає якихось спортивних вимог до кандидатів, до претендентів, це дитяче свято. І вже 5 років поспіль в цьому році провели 5-й фестиваль дитячий з рибальства. На кожному святі в нас діти присутні з батьками, проходить рибалка сама на водоймищі. Потім лісова каша, морозиво, подарунки всі діти в нас отримують. Тобто, задоволення. Щоб нікого не образити, просто, так. Просто маса задоволення у всіх зазвичай. І цими фестивалями намагаємося максимально донести до дітей, до їхніх батьків любов до довкілля, бережне ставлення до довкілля. Тобто, те, що ми живемо в цьому довкіллі, на цій природі, на цій землі, нам треба максимально її любити і не тільки брати, а й віддавати. Тому проводимо і зарибаннями, і прибирання. З кожним роком все більше учасників долучається? Так. З кожним роком все більше учасників і все більше навіть учасників, скажімо так, свідомих громадян, які долучаються до прибирань, долучаються до зариблення. В цьому році в Смілі взагалі дуже добре, дуже сподобалось, що, мабуть, вже більше 50 людей долучилися до збору коштів на зариблення. Люди зрозуміли нарешті, що побачили рибу, яку ми зарибляємо вже 8 років. Вона нарешті почала ловитися, почала вона попадатися. Люди зрозуміли, що дійсно треба зариблювати і можна зариблювати. І тоді буде що ловити, буде в наших річках риба.
Ще, я так розумію, такі фестивалі дитячі, вони згуртовують як батьків, так і дітей. Я думаю, цікаво спостерігати так, за цим. Так, так, так. А вже ж дуже цікаво. Різні бувають випадки, але ж так, дуже цікаво. Навіть є такі родини, які в когось десь позичили удочку, вудку, ніколи не рибачили до цього. Прийшли на фестиваль позмагатися, прийняти участь. І буває навіть, що ці родини ловлять рибу і щось перемагають. І потім на все життя, скажімо так, вже починають займатися рибальством. Так, ви, окрім зариблення, ще, я знаю, прибираєте набережні, прибираєте біля ставків, так? Розкажіть теж, чому вирішили таким зайнятися? Так, прибираємо навіть дно водойм, оскільки в нашій організації є підводні мисливці, я сам підводний мисливець, крім того, що рибалка. Ідея виникла ще на сайті Подвох.нет в 2010 році, десь почали прибирати спочатку річпорт в місті Черкаси. Декілька років поспіль восени ми пірнали підводні мисливці, збирали різне сміття. Там були і бочки з краскою, із фарбою, з мастилом якимось, і шини, покришки, і скла багато, пластику багато, і якісь ганчірки, і одяг, і ну, дуже багато у нас по машині, по дві, за пару годин ми назбирували сміття. От, ну, мета яка? Привернути увагу суспільства, що, по-перше, не треба смітити, не треба кидати в річку, бо загалом так чомусь прийнято, що кинув воду, воно втонуло, все, сміття немає, проблема вирішена. Насправді ні, проблема не вирішена. Якщо сміття буде накопичуватися там роками, не дай Боже, колись це дуже добре може стрельнути. Екологія, вона, ну, може, якщо вона буде воювати з людиною, то людині буде хуже від цього. Тому довкілля треба своє любити і не смітити, не засмічувати, прибирати за тими, хто смітить. Щоб правоохоронці наші ходили і дивилися, хто смітить, складали адмінпротоколи складали. Тобто людей треба навчити, щоб людям було страшно, кому не соромно, щоб було страшно смітити, скажімо так. Ну, я так вважаю. Ну, окрім сміття, є ще одна проблема – це браконьєрство. Якось це охороняється чи ні? Ну, скажімо так, поки що якихось ефективних методів я не бачу таких. Є рибоохорони, державні органи, є екологічні інспекції по обласним центрам. Вони намагаються щось робити, але то недофінансування, то ще якісь питання, то питання корупційної сфери, які зараз у нас всі держоргани вражені цим. Да? От. Крім того, ці органи є природоохоронні тільки в обласних центрах. Тобто вже виїжджаємо за межі Черкас, села, міста, та сама Сміла, інші міста, Кам'янка. Там вже рибоохорони немає, там немає екологічної інспекції. Вони приїжджають в Черкас. Тобто як можна контролювати там, хто там буде контролювати. Тому ми також в 2014 році вирішили цим зайнятися і в себе в Смілі по району трошки навести лад. Отримали посвідчення громадських інспекторів рибоохорони, Черкаси рибоохорони та екологічної інспекції державної. І ловили браконьєрів в себе в Смілі, по Часмину, по Сріблянці, по нашим водоймам. Скажімо так, якщо це робить, за це береться громада, то успіх є. Набагато більше, ніж у державних органів. Не знаю чому, але це факт. Ми показали, що ми за два роки піймали понад півсотні браконьєрів, які потім передавали до правоохоронних органів, до поліції, до той самий Черкаси рибоохорони, складали відповідні протоколи, штрафи виписувалися їм. Я так розумію, це півсотні тільки у Смілі, так? Тільки у Смілі, так, тільки у Смілі. В 2016 році, 7 липня, затримали, навіть вилучили 220 сіток на рятувальній станції. Да, що вони там робили, не зрозуміло. Сітки, частина сіток були мокрі. Зараз кримінальна справа ведеться, проте теж смілянські правоохоронці її то закривають. По моїм заявам відкривають, ну, тобто якось так. Ну, громада здатна змінювати, реально змінювати ситуацію. Так що закликаю максимально громаду долучатися до акції боротьби з браконьєрством, до прибирання, до зариблення. Тільки разом, тільки кожен з себе на місцях, ми зможемо навести якийсь лад. Да, причому не тільки в Черкасах, а й в районних центрах. Так, так, так. Так. Мені все ж таки не можу не запитати, як ви відзначаєте це свято, День рибалки? Ну, День рибалки, мабуть, так як всі, збираємось з друзями, коли родинами, коли просто з друзями. І випливаємо, виходимо на човні десь на якийсь острів. І на кілька днів. Там і нічна рибалка на фідери, і полювання любительське підводне.
і юшка, і риба на вогнищі. Тобто, ну, дуже-дуже цікаво спілкуватися з природою і проводити дні на природі. Я вам дякую за спілкування, дякую за те, що завітали до нас в гості. Ну, ще раз вітаю вас зі святом і, звичайно, дякую, всіх дякую, рибалок Черкащини. Можливо, ви теж хочете привітати? Так, хочу привітати всіх рибалок Черкащини і рибалок України зі святом рибалки, побажати максимально бережно ставитись до довкілля, максимально багато часу проводити на природі, не тільки брати в природи, але й давати, заробляти водойми, прибирати і за собою, і за іншими, якщо такі бувають на природі. Ну, всім гарних трофеїв, прозорої води та парності, всім успіхів. Так, дякую вам. Ну що ж, а наша колега Ольга Котляр, вона постійно цікавиться темою риболовлі, отож один із її сюжетів можемо подивитися прямо зараз. Сьогодні ринок пропонує рибалкам величезний асортимент вудок, тому новачкові спочатку слід визначитися, де, коли і яку рибу він буде ловити. Саме від цього залежить вибір вудки. Найпопулярніші поплавкові вудки, вони можуть бути як суцільними, так і складними. Цей вид вудок у свою чергу поділяється на махові, які виготовляють без пропускних кілець, за рахунок чого зменшується вага вудилища. Болонські мають пропускні кільця і орієнтовані на лов за сильної течії і за стоячої води. Також є ще мачтові, призначені для далекого закидання, і штекерні, пристосовані для лову на зарослих річках. Махові удилища – це у нас йдуть вони без колець. Тобто тут тільки леска крепиться за краєшок удилища, і щоб воно не путалось, нету провисання лески, це чаще використовується, якщо ловлять на мормишку, або ж ловлять в камишах. Чтобы не было обратного к катушке леска, когда идет, она цепляется частенько, когда приподнимаете, леска цепляется за те же самые ветки, камыши, которые находятся. И это как бы мешает рыбалке. Поэтому здесь удилище крепится только в самом конце, леска крепится к удилищу, и при этом она практичнее ловить. Но ловят не все, мало кто этому умеет. А чаще всего распространены с кольцами удочки. Самые простые идут у нас с обычным стеклопластиком внутри, то есть они чаще рассчитаны только под леску, чтобы наматывать на удилище леску. Если же идет более качественные, то есть выше класс удилища, они идут карбоновые и ставки керамические, идут кольца, можно же использовать и шнур. Он не будет травмировать, не будет прорезать дырочки, не будет сам травмироваться снасть. При виборі вудки перш за все зверніть увагу на її вагу. Якою б легкою не здалася вона на перший погляд, пам'ятайте, що тримати вудилище у руках доведеться досить довго. Отож, потрібно знайти баланс між легкістю і водночас надійністю вудки. Від матеріалу, з якого вона виготовлена, залежить міцність, легкість і гнучкість. Найпоширенішими є склопластик, бамбук, ліщина чи очерет. Довжина вудки може бути різною. Звичайно, що для легкого транспортування підійде складна вудка, котра займає небагато місця, але з іншого боку, через це збільшиться кількість складових її частин при експлуатації. По длині вони бувають 4 метри, 5-6. Якщо ви вже ловите з лодки, чаще всього використовується 4-метрове удилище. Далеко забрасувати треба, проще переїхати на лодці, стати до будь-якого місця. Если же вы ловите с берега, это 5-6, довольно и 7 метров, смотря как далеко вам надо забросить. Обратите внимание, чтобы вот эта заглушка внизу была металлическая. Тогда она не будет слетать, как вот, допустим, на дешевых. Здесь идет пластиковое, его стукнули, и оно раскололось, получилась дырочка. То есть колено будет выпадать. Так же самое на дешевых удилищах идут пластиковые, которые клеются. Если неудачно ее складывать, кольца сбивать, они слетают, это переклеивается. Вот в такого плана удилища, которые уже идут подороже, идет система примотная, то есть удилище приклеено. Кольцо, как бы вы ни складывали, вы его никуда, вы максимум можете его погнуть, но отломать и переклеивать вы уже не будете. То есть либо полностью отломать, либо же просто согнуть. Это практичный плюс. Катушка-держатель здесь идет довольно просто, фиксируется, то есть вы поставили катушечку, зафиксировали. Это практичнее, чем, допустим, вот в этой катушке, когда здесь все пластиковое, поджимаете, немножко сильнее пережали, лопнуло кольцо, и получается его в использовании уже надо либо же изолентой как упростить, либо же заменять удилище. То есть это самый дешевый вариант, он не сильно, он
как бы по цене выгодно, но по практичности, по долговечности это. Это если ездят на рыбалку так, на шашлыки и там, между прочим, забросить, тогда можно дать и простой, если они этим не занимаются. Если же рыбак более-менее как бы регулярно ходит и отдыхает на рыбалке, тогда лучше взять удилище более-менее покачественнее, чтобы не было потом с ним проблем. Досвідчені риболови полюбляють ловити саме на поплавкову снасть. Для цього потрібно встати в досвіта, прикормити місце, закинути вудку і чекати кльову. Саме на цій вудці вчаться риболови-початківці. Якщо ви там кошти вам дозволяють ловити, вірніше, купувати якісь більш дорожчі речі, звичайно, можна купити вуглепластикову вудку, яка набагато легша за цю. Ну, ця вудочка, коли ти стоїш і тримаєш її весь день у руках, тоді вуглепластикова вудка набагато легша і краща в обслуговуванні, що тобі легше просто з нею робити. А якщо ти виїхав на природу там, з дружиною, з дітьми, з друзями, сіли там на березі відпочити, закинули вудочку, вона собі стоїть на рогачиках, вудочка відпочиває, ти відпочиваєш, сидите, радуєтесь, ейфорія. Вона поплавцева, універсальна, як я сказав, можна впіймати від бичка, верховодка і карася. На цю вудку от конкретно я ловив карасів, до кілограма попадалися, вона витримує. Основна маса, так, звичайно, риби у нас вже немає такої, щоб можна було наловити. Ну, основна маса – це риби 100-200 грам, яка комфортно ловиться цією вудочкою. І вона доступна в ціні для любого риболова. Хижу рибу ловлять за допомогою спінінгових вудилищ. Від того, де ви збираєтесь рибалити, залежить довжина спінінга. Наприклад, для ловлі щовна можна використовувати коротку модель від 2 метрів 30 сантиметрів, а для ловлі з берега спеціалісти рекомендують довжину від 2 метрів 70 сантиметрів. Виготовляють спінінг зі склопластику, вуглепластику чи композиту. Склопластикові вудилища користуються великою популярністю, адже вони досить невибагливі у догляді і недорогі. Головний недолік – велика маса. Вуглепластикові спінінги досить легкі. Композит – це ж поєднання вуглепластику і скловолокна. По длині чаще всього використовується 2,10, 2,40 длина. 2,10 – це йде з лодки, тому що хищник чаще всього ловиться з лодки. Проще під'їхати в будь-яке місце, переміщатися швидше. Берег не завжди у нас можна підійти, тому не так розпространена рибалка з берега. Тільки якщо навігація закрита, не можна плавати на лодках, тоді вже приходиться рибакам ходити по берегу і пробувати шукати рибу. Якщо ж ви рибачите самі на лодці, використовують і длинний спінінг, як 2,70. Тобто, чим длиннее у вас само удилище, тим далі ви зможете забросити. Хоча це не потрібно ловля на лодці, тому що ви проще можете переїхати, під'їхати до чому-небудь, чим испытывать дальность броска. Дальность броска чаще нужна, если вы ловите с берега. По материалам так же самое. Если вы только начинающий, проще взять спиннинг более дешевого класса. Он будет тяжелее, чем, допустим, премиум, но такой же самый, как и по удочкам, не такой хрупкий. То есть, если вы только начинаете, где-то махнули неудачно, в воду стукнули, тогда это, ну, он не так травмируется, вы, опять же, не поломаете его. За конструкцією спінінги поділяються на штекерні і телескопічні. Штекерні складаються з двох частин, які виготовлені із нових композитивних матеріалів, завдяки чому вудилище витримує значні навантаження і дозволяє діставати з води велику рибу. Телескопічні більш зручні для подорожі, коли немає можливості брати габаритні штекерні. Чим менше стиків на вудилищі, тим воно крепше. І к изломам, если он телескопический, раздвижной, вот каждое колено при раскрывании протирается со временем, то есть уже будет слабое место. Плюс надо будет каждый раз вам настраивать кольца, чтобы они смотрели в один ряд, чтобы дальность полета была больше. Поэтому, как правило, начинайте сразу же с удилищ, которые оставались из двух частей. Это в дальнейшем вам будет практичнее. Единственное, берут спиннинги, которые раздвижные, телескопические, те рыбаки, которые путешествують з рюкзаком на велосипеді, це для них просто для удобства. Один із найважливіших характеристик спінінг – це тест його вудилища. Тобто рекомендована вага закидання приманки, яка вказується виробником. Загалом спінінгові вудилища поділяються на класи – ультралегкі, легкі, середні і важкі. Новачкам спеціалісти рекомендують купувати тест середнього класу. Чаще брать по тестам где-то в среднем диапазоне от 5 грамм до 20, до 25 грамм. То есть это оснастка, которую будете забрасывать.
Не менш важливим критерієм при виборі спінінга є його лад, який характеризує ступінь максимального вигину вудилища при веденні риби чи закиданні вудилища. Розрізняють швидкий, середній і повільний лад. Якщо вибирати повільний лад, то ваш спінінг буде повністю згинатися під час боротьби з великою здобиччю. При швидкому ладі згинається лише верхня частина. Середній лад означає проміжну ступінь гнучкості. Когда вот удилище, это будет видно, не видно, сгибается с половины. То есть вы, когда будете забрасывать, у вас будет гнуться удилище со середины аж начинать. Либо же, когда удилище, так называемый, быстрый строй, у него только двигается, только кончик. Он идет более чувствительный, любую поклевку, любой удар будет сразу отбиваться в ручку. То есть вы будете любую засечку чувствоваться. Но им тяжелее бросать. Чем он жестче, тем дальность броска будет меньше. Если же он среднего, то есть средний строй, да, он хлесткий, вы хорошо забросите, но вы не будете чувствовать поклевку, не будете чувствовать удары. Самостоятельно, когда при покупке, либо же продавец покажет, либо же можете сами брать удилище, как проверить, быстрый это строй, либо средний. А при сгибании об какой-то потолок, желательно ровная поверхность, вот при быстром строе сгибается, то есть одна там, одна четвертая часть удилища, остальная остается ровная. Если же это средний строй, то сгнется он половины. До третья часть, либо две третьих части, если очень мягкий спиннинг. Вот выбирайте такой, чтобы был только кончик в основном гнулся. Іноді риболови не можуть підібрати спінінг з такими характеристиками, які могли б повністю їх задовольнити. Або обрана снасть коштує недешево. Саме тому можна скористатися альтернативним варіантом – виготовити вудилище самостійно з підручних матеріалів, які можна знайти у будь-якому магазині. Ось таким глибоким і детальним було дослідження Олі Котлер. Насправді, я не знала, що є настільки велике різноманіття вудок. Тепер ми з Галею все це будемо знати, тому що ми ж лише любителі, початківці. Так, а там наскільки різноманітних деталей, всіх там таких тонкощів. Я думаю, що вже досвідчені рибалки, вони знають, вони орієнтуються. А хто тільки-тільки-но вливається у цю справу, хто тільки-но почав захоплюватися, я думаю, що сьогодні ви змогли почерпнути якусь ідею, щось новеньке для себе дізналися. Ну, принаймні, знаєте, з чого почати, для того, аби ваша рибалка була насправді на вищому рівні і не було ніяких факторів, які б заважали вам принести додому класний величезний улов. Що ж, ми з Вікторією сьогодні вас максимально закликали до того, якщо ви полюбляєте риболовлю, то зібрати величезну компанію людей і вирушити от таке якесь хороше, облюбоване вами місце, але виникає запитання, а чи сприятиме цьому погода? Що ж, просто зараз ми готові вам розповісти, що ж чекає на нас загалом, на черкасів, яка погода. Я можу сказати про те, що у Черкаській області на сьогодні, на 27 червня, передають все ж таки мінливу погоду, зокрема хмарну. І ось температура повітря сьогодні у нас буде коливатися від плюс 18, це зранку, відповідно, вже після обіду буде тепліше. Зокрема, температура буде плюс 23 і плюс 23 протримається до самого вечора. Що ж, ось так буде не дуже, я вам так скажу, жарко, так дещо прохолодно, тож попіклуйтеся про те, аби ви були тепло одягнені. Ну і все ж таки хмарна погода буде тривати у Черкасах до самого вечора, ну і більша частина дня пройде без опадів. Це дуже приємно, але рекомендуємо все ж таки на всяк випадок прихопити парасольку. А також ми дізналися від черкаських синоптиків, що до кінця червня на Черкащині утримається нестійка погода з короткочасними грозовими дощами. І ще, що у період з 27-го, тобто сьогоднішнього дня, до 29 червня стовпчики термометрів підвищаться до спекотних 30-32 градусів. Це надзвичайно спекотно буде. Такі погодні умови необхідно враховувати при плануванні святкових вихідних. У перші дні липня похолодає, літні контрасти продовжуються. Що ж, друзі, потрібно на всяк випадок тримати з собою якусь теплу таку ковтинку. Не забувайте тримати біля себе гарний настрій. Ну а що відбувається у Черкасах та Черкаській області, про це повідомлять наші колеги.
Добрий ранок. 27 червня. Ви дивитесь новини у студії Наталія Кулик. Півсотні бджолосімей загинули на Катеринопільщині. Бджолярі втратили від 10 до 90% бджолосімей. Збитки їм ніхто не компенсував. Чому загинули бджоли та що планують робити пасічники, Ольга Хорошко розповість. Бачите, який льот. У таку погоду тут має бути дуже активний льот. Тут би було обліплено, вони не встигали би поміщатися у льоток. Це Микола Молоков із Катеринопільського району. Бджільництвом чоловік почав займатися понад 30 років тому. 29 травня у нього загинуло 14 бджолосімей. Тут покропили ріпак, 22 дні термін дії. От. І ріпак оцвів, і бджола не взяла меду, і не запилила врожайність. А їм це все до лампочки. Їм головне зекономити на придбанні ядів. Купляють дешеві китайські яди, які дуже токсичні навіть для людей. А це Галина Ходзійська. Пасікою займається її чоловік. Із 29 травня по 6 червня вони втратили 77 родин бджіл. Ми звернулися до керівників фермерських чи господарств, які мають тут землі і обробляли поля. Ніхто не назвав, що вони обробляли, а тим більше не назвали назву речовини. Тому і зробити аналіз ні ми, ні всі бджолярі, які потерпіли, не мали такої можливості. Рятували бджіли, які залишилися самотужки. Ми, звісно, спасали, як могли, і об'єднували сім'ї, і підкормлювали, і скорочували. Є такі сім'ї, що взагалі пропали, а є, скажімо, пасіка пропала на 80-90%. Поступили заяви від жителів селища про те, що вони побачили, що почали мертві падати бджілки. От, вони не знають причини, що сталося. Звичайно, експертів не викликали. Я бджоли не покинув. Зараз стараюся любим способом їх підтримати, щоб вони розвивали, щоб це вони вже осінь пішли. Геть витравлять, їх вже зовсім не буде. То тоді вже ми прийдеться. Ну, тоді будемо Коліївщину оголошувати. Іншого виходу немає. Ольга Хорошко, Сергій Єфімов. Новини. Конфіскований за порушення митних правил мотоцикл багатодітній сім'ї. Родина Ткачишиних із Миколаєва у Черкасах отримала у подарунок транспортний засіб. В Україні діє програма Міністерства юстиції «Безоплатна передача». Вона передбачає отримання арештованих чи конфіскованих речей людям чи організаціям, які цього потребують. Ірина Філенко продовжить. Батько-вихователь Євгеній Ткачишин щойно з дороги до Черкас приїхав сам, без дружини та дітей. Взагалі про безоплатну передачу в нашій країні я слышал, взагалі про безкоштовну передачу в нашій країні я чув. Мабуть, років 5-7 тому від інших прийомних батьків, що є така можливість отримати якусь техніку чи одяг. І взимку був час, і я вивчив це питання і подивився, що виявляється, дійсно дуже багато передають. На сайті державного підприємства «Сетам» є перелік найрізноманітніших речей – від транспортних засобів до зубних щиток. Спочатку приходять торги, і ті конфісковане майно, яке не продалось на аукціоні, воно виставляється в наш розділ на нашому сайті «Безоплатна передача». І там вже бажаючі можуть звернутися та отримати це майно. Ну, бажаючі це є військові частини, дитячі будинки, слідчі ізолятори, інші державні органи. Тобто установи, що потребують такої допомоги від держави. Усі претенденти на майно подають прохання про бажання його отримати. Спеціальна комісія розглядає заявки охочих і визначає майбутнього власника. В залежності від товару рішення приймається колегіально членами комісії, про що, яке оголошується всім учасникам засідання. Потім просто передаєте, людина підписує документи, не потрібно нічого там додатково. В деяких випадках можлива необхідна сплата митних платежів, але здебільшого це йде безоплатно, взагалі безоплатна передача, яка відбувається абсолютно безкоштовно. Про цей мотоцикл, яка його історія, де його конфіскували? Знаєте? На жаль, не знаю. На жаль, тоді краще спитаємо. А загалом от конфісковують багато товарів? Так, на конфіскації перебуває чимала кількість товарів, автомобілів. І все, що не підлягає реалізації, все, що не було реалізоване, все передається безоплатно, без виключення. Після підписання документів про передачу мотоцикла Євгеній Ткачишин пробує його прогріти. Але поки що транспортний засіб не заводиться. Підремонтуємо і будемо кататися, і виїжджати.
У сім'ї Ткачишин проживає 9 дітей, 3 власних і 6 прийомних. Окрім мотоцикла, у сім'ї є інші автотранспортні засоби. У нас є мікроавтобус, на якому ми... У нас є мікроавтобус, на якому ми перевозимо діток. Він, звісно, маленький, всього на 12 місць, але ми якось обходимося. Є легкий автомобіль, чому їздити навіть. Виїжджаємо на спеціальні майданчики, де можна, де навчають їздити. І ми, дітей від 13-14 років, вже вчимо керувати автомобілем. Ірина Філенко, Федір Коцаба, новини. І наразі це вся інформація. Більше новин о 8:30. Прокидайтеся, бадьорого вам ранку та гарного дня. Дякую нашим колегам за підготовлений випуск новин. Наш ранковий ефір триває. Нещодавно у Черкасах відбувся регіональний форум готельно-ресторанного бізнесу і кейтерінгу. І на заході обговорювалося розвиток такої сфери на Черкащині. Детальніше про цей захід ми поговоримо з нашими ранковими гостями, а саме Анна Собко, голова Черкаського обласного осередку Асоціації кулінарів України, Микола Нахот, віце-президент Асоціації кулінарів України, знаний ресторатор Волині. Також в гості завітала Любов Шпак, ректор Східноєвропейського університету, та Михайло Пересічний, це президент Асоціації кулінарів України, завідувач кафедри готельно-ресторанного бізнесу Київського університету культури. Доброго ранку. Доброго. Доброго. Пані Любов, цікаво, з якою метою був створений такий форум? Так, саме вчора пройшов регіональний форум готельно-ресторанного бізнесу та кейтерингу. Готельно-ресторанний бізнес Черкаської області, реалії та перспективи. Саме на цьому майданчику об'єдналися держава, освіта та бізнес, фахівці цієї справи. Всіх об'єднала саме любов до цієї справи та розвиток ресторанного бізнесу, індустрії гостинності в нашому регіоні. Адже, якщо говорити за даними Всесвітньої туристичної організації, зайнятість населення та доходи від бізнесу, від готельно-ресторанної справи з кожним роком зростає. Наш регіон потребує цього розвитку, і ми маємо достатньо великий потенціал щодо розвитку. Саме ці актуальні питання ми обговорювали вчора на форумі. Форум був достатньо цікавий. Зараз ми обговорювали саме ті питання, які нас зацікавили, тому що завжди другий день форуму достатньо цікавий в тим, що ми вже кожен хочемо висловити свої думки. Достатньо цікава була тема функціонального харчування, тому що зараз здоровий спосіб життя, прагнення до здорового способу життя, здоровий спосіб харчування – це є основним для нас. Також хочу зазначити, що обов'язковим для нашого університету є не тільки здобуток теоретичних знань, але і здобуток практичних знань. І саме ці фахівці можуть дати ці практичні знання. І той випускник буде конкурентно спроможний на ринку праці, тільки якщо за час навчання він отримає ці практичні знання. Для нашого університету цей форум об'єднав як викладачів, так і студентів. Це були доповіді, достатньо цікаві, сучасні щодо сучасних наукових розробок, так і майстер-клас провідних фахівців України і міста Черкас. Також цей форум, що достатньо добре для нашого регіону, об'єднав фахівців з різних куточків України і дав досвід для наших фахівців і для нашого подальшого розвитку. Представники яких областей до нас завітали на Черкащину?
Це у нас представники із Житомира, з Волині, Києва, відповідно, Чернігова. Тобто тут безліч регіонів, які приєдналися, але практику форуму ми будемо продовжувати. І, звичайно, маємо надію, що наступний форум об'єднає більше куточків нашої країни. Ну, я теж думаю, щоб до нас на Черкащину приїжджали і ділилися таким досвідом своїм. А пані Анна, розкажіть, будь ласка, що ж відбувалося на форумі? Тому що я знаю, окрім доповідей, були ще різні цікаві майстер-класи. Так, дійсно, готуючись до форуму, ми хотіли показати і наш регіон, провідних кухарів нашого регіону, отельєрів. У нас дуже цікаві концептуальні ресторани, у нас дуже такі харизматичні практики, які можуть і розказати, і показати, добре провести майстер-класи. І також ми не забуваємо, що готельно-ресторанна справа – це, скажімо, має хороше підґрунтя через освіту, через науку, і недаремно багато доповідей було спрямовано і по тим направленням сучасним. Ми будували так, щоб це було цікаво і практикам, і щоб це було цікаво теоретикам. А форум відбувався дуже динамічно, тобто доповіді, кожна доповідь запрошених була цікавою. Я хочу сказати, що ми запросили Михайла Івановича, це президент Асоціації кулінарів України, яка має виставляти, скажімо, команду від України на всесвітньому рівні. Це і Микола Нахот, знаний фахівець, знаний ресторатор з Волині. Це і житомирська команда, до якої ми їздили в гості, набувалися досвіду, побачили. І треба сказати, що кожен регіон, він по-своєму відноситься до фестивалю, нам було чого навчатися. І тому ця ідея проведення на теренах Черкащини таким чином і виникла. І тому ми хотіли показати і своїх черкаських кухарів, і житомирських, для того, щоб вони між собою, і була дуже цікава, і, скажімо, спілкування між ними, як між практиками. І долучалися і студенти, і учні, які бачили, що вони можуть набути в професії, до чого треба прагнути, що не все так погано, і треба до цього, до навчання, просто докладати зусиль. Прививати той ген гостинності, про який ми весь час говорили на форумі. Але ми торкалися не лише ресторанної справи, ми торкалися і гостинності, готельної справи. У нас відкриваються нові готелі, нові концепти, вони досить цікаві. Ми повинні нести культуру і створити в Черкасах все ж таки оцю гастроарену для того, щоб прививати любов, розуміння, свідоме відношення до харчування, до тим, яким воно повинно бути, яка повинна бути сфера, сервіс. І лише через такі проекти із залученням всіх, і влади, і освіти, і бізнесу ми можемо створювати такі проекти. Якщо ми забираємо хоч одну з цих ланок, ми не будемо мати ефекту. І про це ми теж говорили на форумі. Тому що фахівців ми долучали. Це і Валентина Височин, це туризм, туристичне направлення. Ми почули, що відбувається в Черкащині, які розроблені нові маршрути, що потребує туризм, а потребує, звичайно, ресторації і потребує готелів. Ми слухали і Людмілу Фіть. Ми знаємо, що книжкові фестивалі набувають дуже хорошої, такої потужної сили в Черкасах, вона ділилася досвідом, своїми проблемами, своїми наробками і те, що ми дійсно можемо зробити для регіону. І, звичайно, це наукові школи, про які ми забуваємо, тому що кожна професія, вона ґрунтується насамперед на освіті, на ґрунтовній, хорошій освіті, яка неможлива без розвитку науки. Ми долучали владу до того, щоб до нас долучалися, щоб розуміли ті прохання, ті звернення, які на сьогоднішній день ми хочемо, щоб їх почули, тому що зрозуміло, що розвиток туризму неможливий від і освіта, та і бізнес неможливий від підтримки влади. І тому спікери, які виступали в першій частині, якраз про це й говорили. Друга частина – це майстер-класи. Знову ж таки, Олександр Дахно виступав, цікавий. Житомирці виступали, Віктор Фіалковський, знаний шеф-кухар Житомирщини. Їм було про що говорити. Були нові концепти, подачі, цікаві подачі.
Можна було приходити вільно на форум, дивитися, куштувати, пробувати. Окрім того, що в майстер-клас ми старалися надати інформацію, підґрунтя цього майстер-класу, які сучасні, новітні тенденції. Сподіваюся, що він був цікавий для практиків, для рестораторів і для теоретиків. Тобто от такий мікс, і, звичайно, він проводився з метою подальшої співпраці і того, щоб Черкащина розвивалася. У нас є гість із Волині, званий ресторатор. Розкажіть, будь ласка, як вам взагалі, які у вас враження від цього форуму? Ну, взагалі, Черкащина – це досить такий на сьогоднішній день для мене відкритий регіон, який сьогодні досить потенційний. І я думаю, що тут маса є таких хороших заходів по йому розвитку. І сьогодні я вперше дивуюся до цих пір, що Черкащина так трошки не реагує на тому. Але це ми всі проходимо цей період часу і всі, я думаю, з цим стикаємося. І, напевно, і потрібні ми для сьогодні, щоб просто трішки відзнавати, трошки відслідковувати. І в них досить хороша база для того, щоб себе рекомендувати, себе просто реалізувати і бути завжди успішним. Для того, щоб бути успішним, потрібно завжди чогось домагатися. Якщо ти любиш свою професію, любиш свій певний знаний досвід, який повинен показувати для всіх, то це дуже багато потрібно про нього розказувати, в першу чергу, і їм треба тішитись. І досвід – це такі набуття певних вдосконалостей, які сьогодні повинні реалізуватись. І Черкащина, мені кажеться, що вона сьогодні досить багата, енергійна, потужна. Я думаю, що вона за цей період часу себе покаже з досить хорошої, цікавої сторони. На Волині ми проводимо досить багато теж різних, тому що в Волині… Черкащі до вас приїжджають? Так, да, приїжджають. І ми настільки сьогодні, чому ми зробили візит такий обратний для того, тому що ми проводимо досить хороші фестивалі, які нас називаються «Фестиваль заяви про себе свою професію». Він поєднує всі галузі, як туризму, готельного господарства, сфери послуг. У нас участь приймають профтехосвітні заклади освіті, це училище, коледжі, так вищі заклади, це сфери побуту. Ну, тобто все, що зв'язане з ресторанним бізнесом. І ось настільки хочеться, щоб це не залишалось, тому що Україна у нас єдина і ціла. І мені кажуть, що вас це набагато більш потужніше, навіть нас на Волині. І я тішусь тим, що, що черкащі, вони досить позитивні, досить приємні люди, і мені хочеться їм аж самого найкращого успіху, щоб вони були завжди успішними. Удачі вам. От тепер ви розумієте, скільки ідей на форумі з'явилося. Да, тепер ми можемо переймати досвід цих фестивалів. І в нас вже побудований план реалізації цих фестивалів, коли будуть брати в них участь всі регіони нашої країни. Тому що дійсно Україна – це є єдине ціле. І ми маємо ділитися досвідом, і ми маємо йти вперед. А готельно-ресторанний бізнес, сфера гостинності – це той потенціал, який ми маємо зараз реалізувати, який дійсно, я як економіст скажу, принесе нам і інвестиції, і дохід до нашого бюджету. Це теж достатньо великий плюс для нашого регіону. Також і по розвиток подальших форумів, і розвиток даних фестивалів, про яких ми говоримо, дасть розвиток готельно-ресторанного бізнесу нашому регіону на належному рівні. Але, Вікусечка, я теж хочу додати до того, що, ви знаєте, дуже великий вплив – це Асоціація кулінарів України. Тому звичайно, що цей поштовх, знаєте, він об'єднує саме професіоналів, він дає нам думки, він дає нам ідеї. Мотивує. Мотивує, так. Так, саме любов до спільної справи об'єднує всіх, це зрозуміло. Так, ну я думаю, детальніше про асоціацію розкаже наш гість Михайло Пересічний. Розкажіть взагалі про цю організацію, як часто організовуєте такі форуми, згуртовуєте регіони? Дякую, дякую за запрошення. Я хочу зазначити, що ми з задоволенням приїхали на Черкащину і задоволені результатом цього форуму. І зараз підводимо підсумки і дуже багато думок, які треба впроваджувати.
Хочу зазначити, що Асоціація кулінарної України створена в 1997 році. У нас зараз 20 років, як ми на ринку готельно-ресторанного бізнесу. Яка головна мета? Мета, безперечно, це розвиток готельно-ресторанного бізнесу, це розвиток українського кулінарного мистецтва. І саме головне, що нам прийшов час розповсюджувати цей досвід розвитку українського мистецтва за кордоном. Чому японські страви можуть бути в Україні? Чому може бути італійська кухня тут, французька, марокканська, азіатська? А ми повинні теж просувати свій національний продукт, своє національне кулінарне мистецтво. Через Шевченківський край ми можемо посилити вплив української кухні в Україні і за кордоном. І я хотів би зазначити, що були доповіді науковців, була цікава доповідь про формування і як треба формувати харчові раціони для студентів. Да. І тому у нас захищені дисертації, кандидатські, докторські. До речі, Собко Анна Борисівна зараз працює теж по докторській дисертації. І тематика у неї – це розроблення харчових раціонів для дітей. Це дуже і дуже важливо. Тому що зараз харчування треба розглядати не просто харчування, а, як казав один мудрець, що із тисячі хвороб 999 залежить від харчування. І тому тут присутні дійсно менеджери здорового харчування в Україні. А це є стандарти здоров'я, стандарти того, щоб наша нація була здоровча і здорова. І тому ми плануємо провести тут не просто фестиваль, а провести конкурс серед юніорів. Ми хочемо восени провести такий конкурс, зібрати училища, технікуми, для того, щоб вони показали свою майстерність. Ми запросимо сюди провідних рестораторів, шеф-кухарів і покажемо, яким чином треба вивчати молодь. А молодь буде теж вчити дорослих. Чому? Тому що вони дуже креативні. І зараз ми працюємо над європейським проєктом. І зараз перші 30 студентів Київського університету культури проходять навчання в Італії. І за це виділив кошти Європейський Союз, які наші студенти талановиті проходять там обов'язкове навчання, потім проходять практику і отримують сертифікати. І вони мають там базові такі структурні навчання для того, щоб потім це впроваджувати в Україні. І ми навіть домовилися з італійськими друзями, що ми проведемо такий фестиваль і в Італії, і проведемо в Україні. І от ті, хто буде переможці конкурсу, я думаю, що вони будуть брати участь і в українсько-італійському фестивалі, а знані ресторатори, шеф-кухарі можуть поїхати розповсюджувати українське кулінарне мистецтво в Італію. Це дуже було б добре. У 2002 році ми брали участь в Кіото в Японії, в Конгресі, і були прийняті в Всесвітню асоціацію кулінарних союзів. Там входять цю асоціацію 128 країн. Звичайно, приємно, що Україна теж там є. Да. І тому та інформація, яка йде по світу, а вона розвивається і там вона удосконалюється, ми теж це чуємо, ми теж це бачимо. Проводяться міжнародні конкурси. Ми провели, Асоціація кулінарії України провела 10 міжнародних конкурсів. В Греції, в Іспанії, в Турції теж брали участь, в Азербайджані. І тому це дуже-дуже доречно, щоб цей досвід ми його впроваджуємо в Україні. І тому ми запрошуємо наших кулінарів до нашої асоціації. Особливо я просив би підтримати обласний осередок Черкащини. І я думаю, що Шевченківський край буде на тих позиціях, на яких він повинен мати в розвитку кулінарного мистецтва. Знаєте, це надзвичайно приємно, що Україна, зокрема Черкащина, активно долучається до таких заходів. Я вам дякую за спілкування, дякую за те, що завітали до нас в гості, розповіли скільки цікавого. Моя колега побувала на форумі, і її репортаж ми можемо побачити прямо зараз. Регіон
Національний форум готельно-ресторанного бізнесу дав можливість черкаським рестораторам прослухати не лише різноманітні лекції, а й поспостерігати за цікавими та досить апетитними майстер-класами. Починали такий практичний блок з елементарного – альтернативного методу приготування кави. А ось Олександр Дахно мав інше завдання – показати аудиторії нестандартні методи подачі страв. Нетрадиційна подача була у нас устриці, ну, наші чорноморські, це з коктебелі, вони були там з різними видами ікри. І був у нас ще два види, було устричний шот. Втім, всіх присутніх своїм майстер-класом здивував гість з Житомира. Віктор Фіалковський зміг продемонструвати черкаським рестораторам українські страви у форматі новітніх технологій. Завдяки таким майстер-класам черкаський форум переконав учасників у тому, що ефективність страви залежить не лише від інгредієнтів, а й від креативності подачі. Ми продовжуємо говорити про черкаський готельно-ресторанний форум бізнесу та кейтерінгу, і до нас приєдналися ще учасники цього заходу. А саме, це Віктор Фіалковський, голова Житомирської обласної асоціації кулінарів України, а також в нас три Віктора сьогодні, Віктор Біляк, це член Житомирської обласної асоціації кулінарів України, та Віктор Бондарчук, теж член Житомирської обласної асоціації кулінарів України. Доброго ранку. Доброго ранку. До вас у нас три Віктора, тому я буду звертатися по прізвищах. Віктор Фіалковський, розкажіть, будь ласка, як взагалі почали співпрацювати із Черкащиною, із черкаським готельно-ресторанним осередком? Спочатку, так. Ну, на самом деле мы достаточно давно, так как я являюсь членом правления Ассоциации кулинаров Украины, и Анна Сапко тоже является членом Ассоциации кулинаров Украины, мы давно общаемся между собой. А в прошлом году большая делегация Ассоциации Черкасской, Ассоциации кулинаров Украины, приезжала к нам в Житомир, участвовала в конкурсе Battle Chef 2.0, это второй уже чемпионат, который мы проводили. И назрела та ситуация, когда уже надо начинать и в Черкасах, и в Черкасской области проводить такие же мероприятия. Как бы это был, данный форум был первым шагом к основанию областной ассоциации Черкасской и общению между студентами, между преподавателями, так скажем, да, между рестораторами и, соответственно, и госструктурами, которые часто помогают нам в образовании. Я выступал на данном форуме как спикер, делился опытом своих предыдущих мероприятий, которые мы проводили в Житомире. Вот. И также я проводил мастер-класс по приготовлению блюд украинской кухни. В частности, мы готовили то блюдо, которое символизирует Житомирскую область. Это космоборщ. Так как мы родина Сергея Павловича Королева, у нас есть разработанный свой мною разработанный рецепт борща в виде пены. И подается он в специальном бокале для мартини. Вот. Это такая основа молекулярной кухни. Я думаю, большинство черкасцев были здивовані, тому вражені, що ще... вражені. Да. Ну, і... У нас була створена книга відгуків, і кожен міг поділитися. Так от якраз космоборщ визвав вразив. Да. Нові технології, нові техніки приготування. Було цікаво і для практиків, і для теоретиків. Да. Тобто ми, як Асоціація кулінарів України, ми продвигаємо українську кухню. Вот. Почему бы и нет? Почему Франция может себе позволить, да, готовить молекулярную кухню и показывать, представлять свои блюда? Почему мы не можем свои старые забытые блюда, которые для нас это повседневные, представить в новом ракурсе и более современными? Угу. І дати їм нове життя, новий подих, так, модернізувати, і чому українська кухня не може бути такою ж поширеною і улюбленою в інших країнах. Угу. Щоб інші учасники не боялися розвиватися, щось робити, досконалювати. Угу. На вашу думку, на якому рівні відбувся черкаський форум? На високому? Я думаю, що так.
Першого разу. Так, що для першого разу, ви знаєте, дуже багато учасників, яких я знаю, що Анна Сопко хотіла запросити, є такий страх у людей. Ось. Але після першого, ми знаємо по собі, да, коли ми провели перший чемпіонат Battleshelf 1.0, ну, у нас було 50 учасників, трішки менше. Це був Житомирський відкритий, і другий був вже всеукраїнський відкритий, і у нас було близько 100-150 учасників. Тобто, знаєте, коли проводиться вперше, люди чогось бояться, ми завжди кажемо, що це буде круто, це буде вау, але перший раз в Черкасах це була подія. Я думаю, що навіть після вашого ефіру ще більше людей дізнається про це. І другий форум, а тим паче восени буде проведений перший фестиваль. Ми обов'язково приїдемо, ми підтримуємо, ми допоможемо його провести. Ось, можливо, привеземо одного-двох студентів з Житомирщини, можливо, якщо нас запросять. Запросимо з задоволенням. І я вважаю, що буде більше людей, буде більше спікерів, учасників, ми будемо тільки раді. Так, ну, ми раді вам за те, що завітали до нас в гості, за те, що розповіли нам про форум, що приїхали до нас на Черкащину, популяризуєте і свою житомирську кухню, взагалі українську загалом. Дякую вам. Дякуємо за запрошення. Дякую. І запрошуємо на фестиваль, який буде восени. Я думаю, ми знову ще з вами зустрінемося обов'язково. Дякую вам. Ну що ж, я поспішаю передати слово моїм колегам із відділу новин. Восьма 30, час новин у студії Наталія Кулик. Вітаю. Вантажівкам рух заборонено. Такі дорожні знаки встановлять упродовж місяця на в'їздах у Черкаси. Рішення ухвалив виконком Черкаської міської ради. Виконати його має комунальне підприємство «Челуаш». Зокрема, підготувати схему розміщення цих дорожніх знаків, погодити її з управлінням патрульної поліції у Черкаській області і встановити самі дорожні знаки. У такий спосіб міська влада бореться із великоваговим транспортом, який руйнує дороги у Черкасах. Тим часом працівники водоканалу встановлюють в обласному центрі антивандальні люки. Зокрема, тривають роботи на проїжджій частині по вулиці Можайського від Надпільної до бульвару Шевченка. Замінюють люки на нові із антивандальним кріпленням через ремонт дороги і необхідність підняття горловини оглядових колодязів до проєктної відмітки асфальтного покриття. Оновити так планують 30 колодязів. Конфіскований за порушення митних правил мотоцикл багатодітній сім'ї. Родина Ткачишиних із Миколаєва у Черкасах отримала у подарунок транспортний засіб. В Україні діє програма Міністерства юстиції «Безоплатна передача». Вона передбачає отримання арештованих чи конфіскованих речей людям чи організаціям, які цього потребують. Ірина Філенко продовжить. Батько-вихователь Євгеній Ткачишин щойно з дороги до Черкас приїхав сам, без дружини та дітей. Взагалі про безоплатну передачу в нашій країні я слышал, взагалі про безкоштовну передачу в нашій країні я чув. Мабуть, років 5-7 тому від інших прийомних батьків, що є така можливість отримати якусь техніку чи одяг. І взимку був час, і я вивчив це питання і подивився, що виявляється, дійсно дуже багато передають. На сайті державного підприємства «Сетам» є перелік найрізноманітніших речей – від транспортних засобів до зубних щиток. Спочатку приходять торги, і ті конфісковане майно, яке не продалось на аукціоні, воно виставляється в наш розділ на нашому сайті «Безоплатна передача». І там вже бажаючі можуть звернутися та отримати це майно. Ну, бажаючі, це є військові частини, дитячі будинки, слідчі ізолятори, інші державні органи. Тобто установи, що потребують такої допомоги від держави. Усі претенденти на майно подають прохання про бажання його отримати. Спеціальна комісія розглядає заявки охочих і визначає майбутнього власника. В залежності від товару рішення приймається колегіально членами комісії, про що, яке оголошується всім учасникам засідання. Потім просто передаєте, людина підписує документи, не потрібно нічого там додатково. В деяких випадках можлива необхідна сплата митних платежів, але здебільшого це йде безоплатно, взагалі безоплатна передача, яка відбувається абсолютно безкоштовно. Про цей мотоцикл, яка його історія, де його конфіскували? Знаєте? На жаль, не зможу. Та його ще спитаємо. А загалом от конфісковують багато товарів?
Так, на конфіскації перебуває чимала кількість товарів, автомобілів. І все, що не підлягає реалізації, все, що не було реалізоване, все передається безоплатно, без виключення. Після підписання документів про передачу мотоцикла Євгеній Ткачишин пробує його прогріти. Але поки що транспортний засіб не заводиться. Відремонтуємо і будемо кататися, і виїжджати. У сім'ї Ткачишин проживає 9 дітей, 3 власних і 6 прийомних. Окрім мотоцикла, у сім'ї є інші автотранспортні засоби. У нас є мікроавтобус, на якому ми перевозимо діток. Він, звісно, маленький, всього на 12 місць, але ми якось обходимося. Є легкий автомобіль, чому їздити навіть. Виїжджаємо на спеціальні майданчики, де можна, де навчають їздити. І ми, дітей від 13-14 років, вже вчимо керувати автомобілем. Ірина Філенко, Федір Коцаба, новини. 29 та 30 червня черкаси приймають третій етап трофея Автомобільної федерації України з ралі на серійних Вондер-ралі та другий етап Кубка Аероринг. Організатор перегонів – автомобільний клуб «Черкаси». Змагатимуться півсотні автоспортсменів із різних міст країни. Перегони розпочнуться 29 червня на Соборній площі о 14-й годині. Там учасники покажуть глядачам своє вміння у слаломі. Продовжиться змагання на території Черкаського литовища. Також у суботу, 30 червня, черкасів і гостей міста запрошують на концерт камерної музики «Мелодії фонтану Open Air». Він відбудеться у сквері за Черкаською облдержадміністрацією. Прозвучать твори українських композиторів різних епох у звучанні різних інструментів, а також вокальні твори. Концерт відбудеться у межах фестивалю «Музичні імпрези України». Вхід вільний. І наразі це вся інформація. Більше новин о пів на другу. Дякую, що з нами. Доброго раночку, наші любі телеглядачі. Прокидайтеся, якщо ви ще не прокинулись, але якщо ви вже розпочали свій день разом з нами, хочемо, аби ваш настрій щохвилини покращувався. Так розуміємо, зараз, можливо, на дворі трошки прохолодно, не світить сонечко, але нічого, нехай це не впливає на ваш настрій, нехай сьогодні ви будете максимально позитивними, максимально життєрадісними. Так, я хочу нагадати, що сьогодні відзначається День рибальства. Насправді, це таке круте захоплення, іноді переростає навіть у професії. І воно виникло ще кілька тисяч років тому. Ловля риби за допомогою вудок і приманок донині є одним із таким найбільш захоплюючим, я б сказала, навіть азартним хобі у чоловіків. І за весь час існування риболовлі про неї зібралося багато цікавих фактів. От саме про них ми зараз і поговоримо. Отож, розпочнемо з рекордів та статистики. Уявіть собі, найтриваліша така боротьба між людиною та рибою, той момент, коли рибак спіймав рибу і думає, це буде моїм уловом, а риба до кінця змагається і каже, ні, я ще хочу жити. Так уявіть собі, от така боротьба тривала 32 години. Звичайно. Так, чим закінчилася така бійка? Я хочу сказати, що ці снасті обірвалися, і риба все ж таки пішла на свободу, друзі. І це говорить те, що 32 години бою, і риба таки не здалася, їй таки пощастило, і вона не стала їжею. Ось такий виклик вашим думкам, можливо, про те, що часом боротися потрібно до останнього, і неважливо, наскільки довго може затягнутися цей процес, можливо, він стане навіть рекордним. Так, ну а ще таким вражаючим цікавим фактом є те, що найбільше піймана на рибалці риба важила 1,5 тонни. Це була біла акула-людожер. А ось найбільше наспіймана кількість риби за один підхід складала 652 штуки. Угу, нічого собі. Ну, хто б міг подумати, втім, надувні човни України вважаються найміцнішими і найпридатнішими для рибного лову. Ну, надзвичайно приємно. Надзвичайно приємно. Так, це приємна цікавинка. А тепер пропоную у вашій увазі низку дуже незвичайних і цікавих фактів. Наприклад, в Амазонці водиться така риба, як електричний вугор.
потужність його тіла становить 500 вольт. Місцеві жителі перед тим, як ловити цю рибу, запускають у ставок чи в озеро корів. І там вугри вони повністю всю свою потужність випромінюють саме на корів. І вже потім тільки ловлять місцеві жителі ловлять цю рибу. Ну, я сподіваюся, що ця риба наскільки смачна, що вона того варта. Бідні корови ризикують так своїм життям. Я хочу сказати про те, що у Новій Гвінеї там поширений вельми незвичайний вид риболовлі і використовують павутину, тому що вважають про те, що вона є найміцнішим природнім матеріалом у світі. Знаєш, Галю, в Африці теж існує цікавий спосіб рибальства за допомогою лопати. Ого, так. Нічого собі. Так, у деяких регіонах живе риба, яка здатна виживати на суші. Вона закопується глибоко під шар бруду для того, щоб пережити якісь посушливі часи. І озброївшись лопатами, місцеві жителі їх викопують і переносять додому. Слухай, цікаво, я тобі скажу про те, що, ось, наприклад, у стародавні часи китайці та японці ловили рибу за допомогою бакланів. Вони одягали дресированим особинам на шию такі спеціальні нашийники, які не дозволяли птахам заковтувати рибу. І, відповідно, птах робить свою природню справу, так, ловить рибу, проковтнути не може, і доскільки дресирований, проносить, будь ласка, на блюдечкові своєму господареві. Ось отак люди вдаються до таких хитрощів для того, аби отримати щось смачненьке. Так, ну, Галю, і ми, і наші глядачі вже дізналися, скільки багато цікавого про риболовлю. Втім, ми б так не любили рибу, якби не чудова професія повара. От саме про неї далі розкаже наша колега. За завісою залу обслуговування відвідувачів, саме на кухні можна довідатись багато цікавого про кухмістера, побачити будні цієї професії. Тому цього разу я стала асистентом кухаря, щоб вивідати тонкощі професії. Ось так от виглядає сучасний кухар. Варто також сказати, що вам доведеться носити цю форму щодня, тому звертайте на це увагу, як чоловіки, так і жінки. А ще окремий нюанс для вас, дівчата. Якщо ви звикли не виходити на вулицю без пишної зачіски та розкішного манікюру, то вам доведеться чимось пожертвувати, але вже не задля краси, а задля досконалості приготованих страв. Сьогодні я буду допомагати шеф-кухарю готувати для відвідувачів ресторану. Разом із тим розпитаю про специфіку цієї професії. Ретельно вимити руки спеціальним антисептичним засобом – перше правило дня кухаря. Тільки потім перевірка наявності основних продуктів і підготовка робочого місця для приготування страв. Доки процес приготування ще не розпочався, пропоную вам заглянути до історичної довідки. Першими професіоналами, що заробляли кухарським ремеслом, були вихідці з острову Крит. Існує навіть припущення, що в більш давніх культурах Єгипту, Фінікії і Шумеру також були професійні кулінари, що працювали для сімей знатних людей і правителів. У найдавніших писемних пам'ятках Вавилону, Китаю, Єгипту і Арабського Сходу вже містяться записи окремих кулінарних рецептів. Усі необхідні інгредієнти на місці, і ми готові приступити до приготування фірмової страви асистента шеф-кухаря Дмитра. Однак хочу звернути вашу увагу на деякі стереотипи щодо професії кухаря, які ми сьогодні розвіємо. Перший. Кухарі у ресторані харчуються так само, як відвідувачі. Це хибний стереотип. Другий. Готують вдома їсти так само, як і на роботі. То, що ми готуємо на роботі, ми готуємо з дорогостоящих продуктів. Тому вдома не сильно ти себе дозволиш готувати з того, що ти готуєш на роботі. В день кухар готує від 100 до 150 страв. Існує також така думка, що як і шеф, так і сошеф, вони мають право самовираження. Можуть імпровізувати і винаходити нові страви. Ми намагаємося зробити цей світ вкусніше і порадувати людей новими якимись блюдами. Зараз я буду нарізати перець, але я роблю це не професійно. А от яким повинен бути професійний кухар, ми запитали у студентів цього фаху. Ми завітали до Черкаського вищого професійного училища. Тут навчається 280 кухарів. Протягом навчального року 750 годин вони проводять на кухні. Вони повинні вміти робити всі види тіст і вироби з тіста робити. Вони повинні знати і вміти готувати і дієтичні, і дитячі продукти харчування. Вони повинні знати
санітарію, гігієну. Вони повинні знати органолептичні показники продукції і умови санітарії. Все це ми навчаємо. А звичайно, якщо людина самоучка, таких тонкостей вона не може знати. Вдоль волокон, тобто що то таке должно остатися, отак от вирізаєш. Чому обрали саме професію кухаря? Це дитяча мрія чи вимушений крок долі? Дитяча мрія. Я завжди хотів щось готувати, дуже смачно. Я вдома питався, що це робити, але не так вийшло. Коли я вже вивчив, я став на цю професію, мені з кожним днем все більше і більше подобається. Чи був якийсь момент, коли ви зіпсували страву і довелося платити власні кошти? Люди є, бувають різні, кому-то подобається, кому-то не подобається. Питаєшся всім угодити, але не всім подобається. Тепер я буду готувати соус. Рецепт у нього особливий. І щоб не розкривати таємницю закладу, пропоную вам заглянути до центру зайнятості, де вам розкажуть про перспективи цього фаху. В обласному центрі зайнятості, як ніде, знають про попит на кухарів на ринку праці. Якщо всього у нас в минулому році було 37 тисяч вакансій, майже 37 тисяч вакансій, за майже 1600 напрямками, професіями, посадами, тобто, якщо кожна вакансія має свою питому вагу в загальній кількості десь 0,6 в загальній кількості, то професії кухаря більше, ніж 2%. Тобто серед цих 37 тисяч вакансій 800 вакансій кухаря. Навіть якщо ви закінчили історичний факультет, але відчуваєте, що ваше покликання готувати їжу, в центрі зайнятості вам допоможуть пройти перекваліфікацію і знайти роботу. Більше ніж 200 осіб за минулий рік ми навчали під замовлення роботодавців саме за професію кухаря. З них 50 осіб – це ті, хто вперше отримав цю професію посаду. Всі, хто навчились, у нас працевлаштовані, оскільки навчання здійснювалось під замовлення роботодавців. Навчання ми здійснювали як на базі наших черкаських навчальних закладів, так і на базі центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Один з них – це Одеський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. На базі цього центру ми навчили за останній рік і початок цього року 6 наших кухарів. Після закінчення навчання всі вони були працевлаштовані. Заробітна плата в тих вакансіях, які заявляли нам роботодавці, на кухаря, шеф-кухаря, кухаря дитячого харчування, знаходиться в межах 4-5 тисяч гривень. Якщо порівняти зарплати шеф-кухаря у різних країнах світу, то у Польщі такий фахівець у перерахунку на гривні отримує близько 16 тисяч на місяць, у Німеччині – 57, у Києві – 10, в США – 129, а у Швейцарії – 128. Для чого взагалі додається імбір? Він дає спеціальний вкус воду. Я думала, що для дезінфекції. Ні. Він дає таку сладость, терпкость, виходить. Діана Кмитюк наша дослідила, як то воно бути кухарем, побувала на кухні, спробувала приготувати надзвичайно смачну страву. Я думаю про те, що ми будемо до неї приставати для того, аби вона навчилася готувати рибу і продемонструвала нам в такий сусідній день рибальства щось смачненьке. Ми продовжуємо говорити про також міні-середні підприємства. Сьогодні, знаєте, все так об'єдналося про підприємства, рибальництво. Я думаю, що ресторанна справа також буде досить корисною в цьому контексті. Так, в цьому контексті ми також хочемо згадати про ще одну цікаву професію – професію офіціанта. Отож, детальніше дослідила і, знову ж таки, наша незамінна колега Діана Кмитюк. Тож, передаємо їй слово. І
Інколи буває так, що люди витрачають мало не півжиття, щоб знайти свою професійну справу, яка їм до душі. Причини бувають різні, але серед них має місце таке твердження: «Я не думав, що буде так». Тож перед тим, як ми дізнаємося, як воно бути офіціантом, пропоную заглянути до історії цієї професії. Першоджерела цієї професії належать Древньому Єгипту. Тут були знайдені фрески із зображенням людей у спеціальному одязі, які подають фараону різні страви. Саме їх дослідники вважають першими офіціантами. Професія була виключно чоловічою до початку Першої світової війни. Однак вже у 1915 році вакантні місця почали віддавати жінкам. Вихідці з домашніх прислуг, в основному покоївки, стали початківцями у цій справі. Поява жінки стації у ресторанах стала своєрідною революцією у сфері обслуговування. Найзнаменитішою офіціанткою тоді ще Радянського Союзу стала Людмила Гурченко. Ми завітали до місцевого ресторану, щоб подивитися на цю роботу, але вже не просто як відвідувачі. Герой нашої програми Ярослав Лимар в сфері ресторанного обслуговування працює вже 3 роки. Офіціантом вирішив стати через те, що любить нові знайомства та спілкування з людьми. Хлопець вважає, що суттєвою перевагою цієї професії – це достойна заробітна плата. Ярослав, скажіть, будь ласка, як і з чого починається день офіціанта? Кожен робочий день починається з того, що ми приходимо на роботу, готуємо робочий зал, готуємо спецовники, натираємо посуду, прибираємо зал після вчорашнього дня, тому що ми йдемо додому дуже пізно, у нас немає часу, щоб готувати зал. Далі всі збираються на 5 хвилинку, кухня приходить, офіціанти збираються, ми обговорюємо питання, які банкети сьогодні будуть, що в стоп-листу, що в топ, що потрібно продавати. А що у перший день для вас стало неочікуваним? Пам'ятаю свій перший робочий день, це в одному ресторані. Я прийшов на стажування, і в них було мало офіціантів. Я прийшов, дивився за ними, і на вечір знайшло дуже багато гостей. Мене поставили працювати як офіціанта, я не знав меню, я не знав нічого. Я працював, це було дуже складно, я дуже переживав. Гості розуміли, що я ще стажер, і на це дуже звертали увагу, але це було дуже складно. А якийсь кумедний випадок можете пригадати? Кумедний випадок? Неодноразово я міг проходити біля гостя, розливати йому напої, і випадково трішки налетів на рубашку. Найголовніше в роботі офіціанта – це його добрий настрій, яскрава посмішка і завжди вислуховувати гостей і робити все, що вони побажають. Якщо ти робиш все, що вони хочуть, тобі буде набагато простіше з ним працювати. Вони будуть тебе любити. За 3 роки роботи саме в ресторані у вас вже склався якийсь певний перелік порад для того, щоб відвідувачі могли максимально покращити своє перебування у закладі? Поради я не можу давати гостям, тому що гость завжди правий в будь-якій ситуації. Але для комфортного перебування, щоб гостя поважали завжди, щоб до нього ставилися як до такого справжнього чудового гостя, не потрібно завжди зачіпати офіціанта, тривожити його, заважати його працювати. Тому що якщо мені заважають працювати, мені не дуже приємно підходити до цих гостей. Я раджу їм ставитись до людини, як хотів ставити, щоб до них ставилися також. Тож, зважаючи взагалі на всю професію, на всю кухню роботи офіціанта, основні 3 інгредієнти успішного офіціанта? Найголовніше – це завжди гарний настрій та посмішка. Не менш важливе – це розуміння гостя ще до того, як він придумає, що він хоче, і бути за крок до того, що хоче сказати гость. Головні інгредієнти успішної особистості допомагають кар'єрному росту у сфері обслуговування. Але кожен з нас перед тим, як професійно відбутися, стикався з моментом пошуку своєї майбутньої справи. Її, звичайно, можна шукати самостійно, але для того, щоб зекономити час, пропоную звернутися до центру зайнятості. Навантаження на одне вільне робоче місце офіціанта в 1,5 рази перевищує потребу серед наших клієнтів. Що стосується рівня заробітної плати, то, на жаль, на сьогоднішній день роботодавці декларують в інформації про потребу, про вакансії на рівні мінімальної заробітної плати десь порядка до 4 тисяч гривень. Це залежить від рівня кваліфікації офіціанта. Заробітна плата ж у різних країнах світу в перерахунку на гривні така. Швейцарія – 107 тисяч гривень на місяць, США – 45, Німеччина – 44, Польща – 25, Київ – до 12 тисяч. А ми продовжуємо дізнаватися тонкощі професії офіціанта. Скажіть, будь ласка, Ярослав, що найважче взагалі в цій професії? Найважче в цій професії, саме в нашому ресторані, це підготовка нашого залу, тому що у нас дуже важкі столи, які дуже важко підіймати, ставити на банкети.
Також важким фактором є те, що ми працюємо з 11 години і можемо до часу, можемо до двох. Тобто, коли ми вступаємо на роботу, ми не бачимо білого світу, ми тільки працюємо. У нас немає такого вихідного, де ми можемо вечором після роботи піти погуляти. Ми просто три дні працюємо, і це дуже складно. У суспільстві взагалі побутує думка, що офіціанти – це тільки молоді люди. І взагалі, от зважаючи на власний досвід, я не помічала у закладах, там, ресторанах чи в кафе людей середнього і старшого віку. І, як правило, це люди до 30 років. Чому так? Справді, в Україні дуже мало офіціантів, які працюють в більш такому зрілому віці. Це зазвичай, як ви кажете, студенти, люди, які навчаються і підробляють офіціантами. Але є мої знайомі, які працювали до 35 років. Цей чоловік був дуже успішним офіціантом, ми залишали завжди гарні чаєві. То ще, зважаючи на ваш досвід, яка людина не зможе бути офіціантом? Це, насамперед, не впевнена в собі людина, яка має чогось боятися, чогось соромитися. А так то всі люди можуть працювати, навчити можна будь-кого. Ось така вона внутрішня кухня цієї професії. Достойні офіціанти, які вміють і знають, як налагоджувати контакт з відвідувачем – гордість будь-якого ресторану. Тонкощі й секрети успішної роботи офіціанта знають студенти професійного училища. Конкурс фахової майстерності із сервірування, подання страв до столу, а також теоретичний тур «Ерудит» ресторанного сервісу допомагають їм стати професіоналами обраного фаху. Завжди ця професія дуже затребувана. На даний час, тому вибрала її. Наполегливість, ввічливість і старанність – невід'ємні складові офіціанта. Але ж є ще перелік вимог від роботодавця. І вже за мить ми дізнаємося, що треба вміти і знати, щоб працювати у солідному ресторані. Офіціант повинен бути обов'язково ввічливим, він не повинен грубити людям, гостям, клієнтам, тому що дуже багато людей є своєрідні. Що ж, тепер ви знаєте будні офіціанта і готові зробити вибір. Тільки не забувайте головне правило – робіть те, що любите, і любіть те, що робите. Ми дякуємо Діані Кмитюк за таке детальне дослідження професії офіціанта. Ну, а нам вже час прощатися. Хочемо побажати, щоб ваш тиждень був наповнений лише позитивними моментами, ну і хорошими людьми. І традиційно вмикаємо для гарного настрою кліп. Бувайте! Люди як люди, а я народився старим, хоч був колись добрим малим, так старим малим літав і не загинув, але мабуть на небі таки місця нема, чи черга моя не дійшла, і замість мене там ви, а не я. Летять картини, я колись піду, та ти не будеш один. Запам'ятаюсь тобі таким веселим, трохи сумним. Посміхайся, син, я нікому не скажу. Я не видам наш секрет, не забирай кого. Забери мене, я нікому не скажу, я не видам наш секрет, не забирай, кого люблю. Бери мене, бери мене. Знаєш, для чого ти їх забираєш?
як вони там. Скажи хоч, як вони там. Я нікому не скажу, я не видам наш секрет. Не забирай кого.